916 виборча дільниця розташована в просторій залі обласної просвіти. Відтак, тут не було тисняви під час голосування. Окремо були робочі місця для виборчої комісії і для спостерігачів. На видному місці розташовані кабіни для голосування. Перед цією процедурою виборці мали змогу ознайомитися з офіційними роз'ясненнями Центру виборчкому щодо місцевих виборів. Голова ДВК Андрій Степанченко переконує, на дільниці створені всі умови для свідомого волевиявлення. Подбали тут і про тих, хто з різних обставин вимушений голосувати вдома. У нас було таких 11 людей, вони вже були, вони проголосували, тобто до них виїхала спеціальна комісія з переносною скринькою і спостерігачами, тобто вони проголосували вже. Буває, люди приходять, ну, з 18 років, бувають, приходять, у нас є декілька людей, що прийшли проголосувати 27-го року, тобто віковий діапазон просто надзвичайний. Виборці ДВК номер 916 – люди різних вікових категорій і соціального статусу. Це пенсіонери і місцева інтелігенція, офісні працівники і молоді сім'ї. Чимало з них приходили на дільницю разом з малолітніми дітьми. На їхнє переконання, місцева влада повинна дбати про розвиток міста і не заважати особистому розвиткові його громадян. Я сподіваюся, що вони будуть сприяти кращому розвитку нашого міста. Сподіваюся, що щось зміниться. Якщо чесно, від влади ми багато не чекаємо, ми більше від себе очікуємо. Основне завдання влади – це не заважати людям розвиватися. Місцеві вибори політологи пов'язують із реформами, які задекларовані на національному рівні. Наступна модернізація устрою українського життя прямо і опосередковано буде стосуватися кожної територіальної громади. Відтак, обираючи нову місцеву владу, громади своїм голосуванням 25 жовтня визначали зобов'язання для тих, хто буде адаптувати вітчизняні реформи на місцевому рівні. В Україні розпочалася реформа місцевого самоврядування, децентралізація, зміни до Конституції. І зараз відбувається процес передачі нових повноважень, бюджетних грошей, ресурсів на місцеві громади. Саме тому виборці завжди обирають депутатів місцевих рад, міських голів, голів громад уже з трошки більшими повноваженнями, наприклад, в сфері державного архітектурного будівельного контролю. Тому дійсно ці вибори будуть впливати на життя кожного жителя міста, села, селища по всій Україні. Михайло Березень, Андрій Українець. Новини на Вежі.